До роботи на черговому пленарному засіданні сьогодні зареєструвалися 283 народні депутати. Велика кількість пустих крісел в залі обумовлена тим, що сьогодні продовжують розглядати численні правки до законопроєкту про землю. Про це розповів перший заступник голови депутатської фракції партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко. Зокрема, він заступився за колег, які сьогодні не відвідали сесійну залу. Наголошує, замість 4-годинного голосування ці депутати обрали роботу з іншими важливими державними справами. Депутат ж виконує багато функцій, представницьку функцію, багато справ, багато обговорень. Зараз триває кілька, скажімо так, запусків важливих реформ. Це медична реформа, друга черга, це перезапуск процесу по децентралізації обговорення змін до Конституції, це продовження проєкту такого «Велике будівництво», воно скоро буде так запущено активно. Це все вимагає десь там участі в якихось заходах, робочих групах, круглих столах, там, неофіційних засіданнях комітету і так далі. Тобто це нормальний процес, воно завжди так було. З понад 4 тисяч правок до закону про землю більшість подано не по суті. Так зазначив народний депутат Богдан Яременко. З одного боку, нібито все відбувається в рамках регламенту і правил, з іншого боку, з моєї точки зору, це зловживання правами і зловживання правил. Я думаю, що цілком очевидно, що партія «Слуга народу», президент Зеленський, уряд мають право реалізувати свою передвиборчу обіцянку. Більше того, вони мають голоси цього зробити і вони мають підтримку. Тому, мені здається, це негідним парламентаризму, ось такі способи копіювати якісь слова і вносити правки не по суті, а лише з метою не допустити прийняття якого закону. Богдан Яременко наголосив, закон про відкриття ринку землі все одно приймуть. Але ситуація з затягненням процесу його розгляду, на думку нардепа, підлягає перегляду регламенту роботи Верховної Ради. Адже така велика кількість правок до одного законопроєкту блокує роботу парламенту. Бо ж поки вони не розглянуть їх всі, нові документи розглядатися не будуть. Є пропозиції, яким чином, скажімо, застосувати процедуру сортування правок, однотипні правки збирати, скажімо, в один сет і відхиляти одночасно. Так те, що бачимо зараз, у нас є там по 50-100 правок, де немає ніякого сенсу, де просто якісь абзаци тексту, де помінені, скажімо, кілька авторів, міняють просто «в» на «у» і таким чином пропонують якусь іншу правку. Ось оці речі, тобто ми намагаємось зараз знайти спосіб, і є пропозиції відповідні, які, я думаю, найближчим часом будуть розглянуті. За підрахунками, якщо наполягати на всіх правках, то розглядати їх будуть до початку травня. Це, зі слів представника партії «Голос» Володимира Цабаля, є дуже погано. Але гірше буде, якщо пришвидшити розгляд і таким чином порушити регламент роботи Верховної Ради. Адже, як зазначив Володимир Цабаль, перевищення владних повноважень та порушення регламенту під час голосування закону може призвести до скасування цього закону в подальшому. Це вирішити, зі слів нардепа, можна тільки в ході перемовин з політсилами, які подавали відповідні правки до проєкту закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення. Законний механізм єдиний – це переговори між головами фракцій. Тобто по тому регламенту, який є зараз, неможливо, умовно, зупинити процес без порушення регламенту або Конституції. Поки політичні сили в парламенті не дійшли компромісу, процес голосування численних правок продовжиться. Марина Покщина, Ольга Соломаха, Орест Пона. Спеціально для телеканалу «Центральний».